пакет доволі, скажімо так, широкий озвучили, і це при тому, що, як зазначає пан Резніков, левову частку приховують, тобто це така крапля, скажімо так, у морі. Попри те, що оголосили, як ви оцінюєте, наскільки Захід став щедріший у порівнянні з «Рамштайном 3», до прикладу? Ну, дійсно, це згідно з цією більш відкритою інформацією, яка є в відкритих джерелах, знову ж таки, а не та, яку ми дізнаємося, мабуть, частину з неї лише після закінчення війни, я цього навіть не виключаю. То, дійсно, ми стали отримувати все більше високотехнічної, високотехнологічної зброї. Це саме та зброя, яку ще під час «Рамштайн-1» чи «Рамштайн-2», на яку ми не могли претендувати, а лише дискутували на цю тему. В першу чергу це йде мова про реактивні системи залпового вогню, поставки яких вже є регулярними, та безпосередньо зенітно-ракетні комплекси. Є інші види озброєння, знову ж таки, це не тільки саме розуміння такого поняття як зброя, так, якась техніка, а саме йде мова ще і про боєприпаси, які вже за цей час продемонстрували свою високу ефективність саме в знищенні російської техніки. Це йде мова про так звані розумні боєприпаси, смарт, бонус та інші. Тобто номенклатура саме позиції дуже велика, тому «Рамштайн-4», на мій погляд, пройшов з достатньо високим коефіцієнтом корисної дії. Пане Олександре, ми вже маємо 12 з цих МЛРСів і говорять про те, що ці РСЗВ, власне, змінили хід війни, власне, таким чином, що зараз росіянам доводиться відступати, а не нам. Коли ми ще отримаємо 4 «Хаймерси», то що ж тоді нам очікувати на фронті? На жаль, поки що росіяни не відступають, невеличка така корекція. А в них дійсно зараз ми можемо спостерігати дуже велику фобію щодо «Хаймерсів», це дуже добре. Подалі буде ще гірше. Ми зараз змусили їх призупинити саме наступальні дії та перейти в оборону навіть на тих ділянках, на яких вони намагалися здійснювати цей наступ, користуючись в першу чергу кількісною перевагою. А саме щодо кількості М-142, звісно, бажано було б, щоб їх було ще більше. Чим більше, тим краще. Але зараз, якщо ми оперуємо саме цією кількістю, то можна казати про те, що ми можемо компенсувати не саме їх нестачу по напрямкам майже кожного плацдарму. Бо в першу чергу робився акцент саме на Донбаському плацдармі. Знищувались склади боєприпасів, командні пункти, пункти управління, ремонтні бази, військові частини саме на Донбаському плацдармі. Зараз ми можемо сконцентрувати деяку кількість саме М-142, що на Херсонському плацдармі, що на Запорізькому, Харківському, а також Донбаському. Тобто ми зможемо зараз підвищити кількість ураження об'єктів російських окупантів майже на кожній ділянці, де вони присутні. Це, звісно, підвищить можливості наші не тільки по знищенню ворога, але і по нашим контрнаступальним можливостям, пришвидшить по деяким напрямкам наш контрнаступальний потенціал. Я не виключаю, що це буде або Херсонська, або Запорізька, або Харківська область. Пане Олександре, от ви так само говорили, що порівняно з «Рамштайном-1» ми отримуємо те озброєння, на яке на той момент ми б навіть думати про нього не могли. Зараз ми його отримуємо. Що впливає, перш за все, на, скажімо так, таку щедрість Заходу? Успіхи Збройних сил на фронті, довіра більша до України стає. Чи то бачать, як ми, наші військові, використовують це озброєння, і воно, вочевидь, це подобається нашим західним партнерам? Що впливає, перш за все? Низка факторів насправді. В першу чергу, це те, що перший «Рамштайн», він відбувався тоді, коли всі розуміли загрозу, рівень загрози, що необхідно допомагати Україні. Але надавати Україні деяку зброю ще були не готові, тому що не розуміли насправді, яке буде майбутнє у Україні. Так, дійсно, ми продемонстрували, що можемо тримати оборону, що можемо знищувати ворога, який сильніше нас.
Але у країн Заходу в них було дуже велика кількість саме ось таких помилок, які вони робили на протязі досить довгого часу, а коли довіряли якимось військовим формуванням, які не виправдовували їх надії. Наприклад, Афганістан. Саме вони покладали дуже велику надію саме на афганську армію, що вона буде утримувати наступ талібів, а афганська армія виявилася збіговиськом боягузів, до того ще й непрофесійних. Хоча в неї вкладались дуже великі гроші. А така сама ситуація була і в деяких інших конфліктах. Тому вони все ж таки розуміли, що професійна армія України, Збройні сили України, це, звісно, не афганська армія, але все одно ось це побоювання, воно було присутнє. А до того ж, вони не дуже добре розуміли, не стільки не розуміли, вони повинні мали мати все ж таки розуміння того, як ми будемо використовувати високоточну та далекобійну зброю. Чи ми будемо її використовувати необдумано якось, вгатити куди завгодно, аби лише зробити ось цей вогневий вал, як це роблять росіяни, або в нас буде зовсім інша тактика. Це навіть не дивлячись на те, що, я нагадаю, в Україні найсильніша була навіть за часів Радянського Союзу саме артилерійська школа. У нас одна з найкращих артилерійських школ. Але все ж таки вони повинні були впевнитись в тому, що ми будемо дійсно дуже якісно використовувати цю зброю та не підставляти її під удар саме російської артилерії. Тобто, ми це продемонстрували. Професійність, високоякісність використання цієї зброї, високоефективність її використання. Та саме був ще один дуже важливий фактор. Справа у тому, що більшість країн, наших міжнародних партнерів, вони не були готові до повномасштабної війни. А саме для того, щоб підготувати цю зброю, повинен був час потрібен. Зброю, боєприпаси до неї. Тобто це також логістичні елементи, це підготовка до відправлення та екіпажі. Навчання екіпажі – це також деякий час. Тому у комбінацію, у купі усіх цих факторів, ми маємо саме те, що саме під час першого Рамштайну ми не могли претендувати на М142 або М270.